Материнський мітинг в урядовому кварталі. Десятки жінок з різних областей України вимагали від чиновників відновити програму соціального захисту дітей та матерів. Зокрема, збільшити соцвиплати та забезпечити підтримку родин, які постраждали від бойових дій на Сході. Про це говорили на спільному засіданні Ради матерів України з парламентським комітетом з питань соцполітики. Свої вимоги до депутатів виклали в резолюції. Ініціативу підтримали нардепи опозиційної платформи «За життя». Вони наполягатимуть на розгляді цього питання в парламенті. За последние 5 лет нынешняя власть отменила почти все выплаты детям до 3 лет, мамам-одиночкам, сократила в десятки раз выплаты при рождении ребенка. И при этом они считают, что защита детства и материнства – это не первоочередная задача. Так вот мы, мамы Украины, Рада матерей Украины, мамы, которые сегодня приехали со всех областей Украины в парламент, требуем в первую очередь принять решения, которые бы защищали детей, защищали матерей в нашей стране. Дійсно вважаємо, що в умовах падіння народжуваності, такої демографічної кризи, яка сьогодні є в країні, питання підтримки дітей, матерів, воно безумовно є державним сьогодні. У нас є над чим працювати, у нас дуже багато дітей, які не мають батьківської опіки. Ми розуміємо, що робити в цій ситуації і обов'язково цю програму реалізуємо. Я зразу хочу сказати, що всі проекти постанов, які є тут в цій резолюції, ми будемо їх нам вимагати поставити на порядок денний. Зрозуміло, що ми їх підтримуємо.